Давай з тобою напишемо словниковий диктант. Я буду диктувати слова, а ти запиши їх. Підкреслю орфограму, потім перевіримо написане. Починаємо. Ім'я. Ім'я. Прізвище. Прізвище. Прийшла. Прийшла. Пам'ятник. Пам'ятник. Зима. Зима. Далечінь. Далечінь. Біленький. Біленький. Сховався. Сховався. Узлісся. Узлісся. Поштар. Поштар. Вересень. Вересень. Не впізнала. Не впізнала. Рюкзак. Рюкзак. Перевіримо написане. Ім'я. Прізвище. Прийшла. Пам'ятник. Зима. Далечінь. Біленький. Сховався. Озлісся. Поштар. Вересень. Не впізнала. Рюкзак.